Терорист Стрелковий Гіркін, який зараз сидить у в'язниці, включив Вангу і вважає, що Росію чекає військово-економічна криза зразка 1917 року. Дополнительні средства потребовались і на укріплення оборони і безпеки, на закупку вооружень. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. Гіркін вважає, що Росія опинилась в стані загальної системної військово-політичної кризи. Якщо ставка на Трампа відразу провальна не зіграє, то наступний рік стане дуже серйозним випробуванням для Росії, вангує Гіркін. І зараз цією самою великою війною то вже попахиває. Він нагадує, що зараз потреби війни набагато перевищують можливості російського ВПК, додавши, що всі запаси нового озброєння війна вже давно з'їла або доїдає. Те ж саме стосується навчених людських ресурсів, які 2,5 роки витрачались і зараз витрачаються так, ніби вони нескінченні та невичерпні. Тоді як кадрову армію Росії війна вже з'їла без залишку, підраховує терорист із своєї в'язниці. Цікаве на Росії відбувається, там вже рекордна кількість росіян виступає за компроміс і завершення війни Росії проти України. Про це свідчать результати опитувань Extreme Scan і Хроніки. А якщо бути точними, то 49% опитаних готові підтримати мирну угоду, навіть якщо військам РФ не вдасться досягти спочатку заявлених Кремлем цілей. Із лютого 23-го року по січень 24-го року таку думку висловлювали 40% опитаних, тепер 49%. І це попри про те, що, в принципі, там більшість людей, напевно, і боїться про якісь більш свої сміливі бажання озвучувати те, що йде в розріз з політикою Кремля. Про що це може свідчити? Як це нам може допомогти, якщо може, у цій війні? Ну, в принципі, цю цифру ми зафіксували приблизно місяць тому, тобто в нашій соціології, яку проводила ділова столиця спільно з Юміш Груп. І зараз вона підтвердилася і Russian Field'ом, і зараз Хроніками. Тобто в даному випадку ми можемо говорити про те, що протягом літа справді відбувся скачок приблизно на 10-12%, залежно від опитувань, від різних опитувань тих, хто справді готовий до того, щоб, в принципі, без будь-яких умов закінчувати війну. Завдяки чому це відбулося? Це відбулося завдяки тому, що, в принципі, починає мінятися точка зору покоління 35-45 або ширше 35-50. І, власне кажучи, це покоління, от воно дало найбільший скачок серед тих, хто, власне кажучи, говорить про те, що потрібно закінчувати війну. В той же час, на жаль, ми повинні розуміти, що є і зворотня тенденція, на яку у нас особливо не хочуть звертати увагу, але вона полягає в тому, що кількість ура-патріотів, кількість тих, хто готовий вивести посліднього русского за останні 2,5 роки виросла теж приблизно на 10-12%. На початку війни їх було приблизно 20-22%, зараз їх 32-33%. Тобто, на жаль, в принципі, оце є опорою режиму на сьогоднішній момент. І тому, коли ми говоримо про те, що половина населення справді готова до того, щоб пора зупиняти будь-які воєнні дії, ми повинні також розуміти, що є 30%, на які опирається режим, який говорить про те, що ні в якому разі ні на що йти не потрібно, зупинятися не потрібно і взагалі переговори вести. Ну, це люди, які говорять про те, що переговори потрібно вести тільки після того, як російські війська будуть або в Києві, або взагалі ніколи не вести. Зараз дуже... Тому всі... Да-да. Завершити, будь ласка. Тому, власне кажучи, це, звичайно, позитивні новини, те, що справді збільшується. І дуже важливо, що це найбільш активне покоління, яке зараз найбільш задіяно у війні. Але в той же час, поки що, ну тут рано ще говорити про якийсь оптимізм загальний. Останнім часом, останні місяці, напевно, дуже широко використовується цей трек про мирні переговори, треба там сідати, домовлятися. Ну, і, зокрема, і українська сторона, мені здається, цього не заперечує, ці мирні саміти. Зараз вже Орбан виступає з мирною ініціативою, китайсько-бразильський план і так далі. А є якісь ознаки того, що Росія готова до будь-яких перемовин, готова сідати за стіл цих переговорів? Ну, в принципі, єдиною ознакою того, що Росія нам доведеться сідати за стіл переговорів, є бюджет 2025 року. Тобто, в даному випадку ми можемо сказати, що, ну, по-перше, вчора з'явилася інформація про те, що по російській ЗМІ розповсюджений темник, який забороняє їм розповідати про
збільшення податків, які забороняє їм говорити про те, що в принципі тепер гроші будуть йти не з від нафтодоларів, а від податків, які будуть сплачувати безпосередньо росіяни. Але якщо говорити про абсолютні цифри і подивитися і накласти їх на інфляцію, яка очікується в наступному році, то фактично єдиний пункт, по якому буде збільшення, це збільшення на ВПК і на армію. Все інше, навіть силовики, навіть між іншим ФСБ, поліція, не отримують збільшення в наступному році, а по соціальним виплатам буде мінус там більше ніж трильйон рублів. Тобто з цієї точки зору можемо чітко говорити про те, що російська економіка доходить до свого, вона дійшла фактично до свого піку розвитку, і далі буде йти тільки падіння, якщо справді зберігатимуться ті самі ціни на нафту, які на сьогоднішній момент є. Ну і тим більше, якщо вони справді будуть падати після того, як Саудівська Аравія вийде із угоди ОПЕК+. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки, російська влада не може не розуміти того, що економіка починає реально пробуксовувати. Але чи готові вони будуть до прийняття якихось рішень і просто подивитись в очі реальності, це велике питання. Тому що досі вони вважали і досі вважають, що можна скоротити виплати людям, навіть, в принципі, заморозити пенсії чи там будь-що інше, але не зупинятися із нарощування ВПК. От, власне кажучи, поки що от існує така тенденція. Але бюджет буде диктувати, економіка буде диктувати свої, звичайно ж, правила. Пане Вадиме, днями прем'єр-міністр Росії Мішустін відвідав Тегеран, там зустрічався з різними іранськими чиновниками і по фіналу підкреслив важливість російсько-іранського економічного співробітництва. Чи справді таке співробітництво розширюється, чи в даній історії це лише показуха і прикриття військової співпраці двох ВПК? Ну, тільки ВПК, тобто в даному випадку говорити про якісь там серйозні прориви в російсько-іранських стосунках, ну, точно ми не можемо. Тобто, в принципі, тут потрібно розуміти кілька моментів, які насправді є важливими. Перший, російська пропаганда почала, ну, писати абсолютно смішну історію, чесно кажучи, про те, що Росія і Іран можуть створити газовий ОПЕК, і завдяки цьому ОПЕКу будуть диктувати умови всьому світу по цінах на газ. В принципі, ну, будь-яка людина, яка розуміє хоч трошки, що в газовій сфері, розуміє, що станом на зараз це, ну, не більше, ніж анекдот. Але для свого споживача вони починають згодовувати, як два роки тому, тому вони говорили про те, що Європа замерзне, от зараз, от, ну, хіба що світ збирається замерзати через те, що Іран в збиток собі почне зупиняти продаж газу в Китай. Ну, це, скажімо так, це смішна історія. З іншої сторони, після вчорашньої атаки Ірана на Ізраїль, ну і взагалі згострення стосунків Іран-Ізраїль в найширшому розумінні там цього слова, починаючи Хезболла, Хамас там кусити і так далі, в принципі починає страждати один із найважливіших економічних ланцюжків світу, так званий коридор північ-південь, тобто це коридор від Індії, ну, Росія говорить з Шри-Ланки, від Індії до Норвегії. Тобто, фактично, на північ це Кавказ, Індія, Іран, Кавказ, Росія, ну і далі, в принципі, країни Скандинавії. Фактично, цей коридор де-факто починає пробуксовувати, а він був одним із найважливіших взагалі для розвитку всього цього регіону, а Індія взагалі дуже багато ставила на це і вважала, що вона повинна подвоїти своє ВВП завдяки цьому коридору, завдяки, от, власне кажучи, транзитним можливостям і логістичним можливостям цього коридору. Росія не може на сьогоднішній момент Ірану Ірану дати будь-що від воєнної допомоги, закінчуючи навіть якимись технологіями. Тому поки що ми не бачимо того, що Росія передає навіть воєнні технології, мається на увазі винищувачі, про те, що просив Іран. Поки ми до кінця не розуміємо, наскільки масово Іран віддав ракети, але ключове навіть в тому, чи передає він технології по виробництву ракет, тому що Росія не може їх виробляти. Тому станом на зараз візит Мішустіна, він анонсувався задовго до вбивства Насрали, керівника Хезболли, мається на увазі, але він був, судячи з усього, провальним, тому що ми не побачили взагалі ніяких суттєвих заяв, якихось підписаних документів або чого-небудь іншого. Це був, в принципі, дуже прохідний робочий візит. Очевидно, все ж таки,
на меті якого стояла виключно одна річ, це поговорити із керівництвом Ірану від імені Путіна з приводу ситуації на Близькому Сході. Пане Вадиме, почули. Дякуємо за ваше роз'яснення. Політолог Вадим Денисенко був з нами цієї миті.